У Гомельським городським міжшкільним центрі до призивної підрихтовки відкрився лагер під назвою «Я патріот». Його удільниками стали 25 підлітків, які состоять на профілактичному ліку. На протягу тижня вони будуть споборничати у інтелектуальних і спортивних гульнях. Їх чекають занятки по основах безпеки життєдіяльності. Школьників так само познайомлять з військовим битом, научать збирати і розбирати зброю, стріляти. До речі, у тих, хто добре себе проявить, з'явиться можливість поліпшити свою репутацію. В течение недели мы будем смотреть, кто из ребят, у нас бонусная такая акция проходит, кто из ребят самый дисциплинированный, самый активный участник данного проекта. В конце, в субботу на закрытии мы их также награждаем дипломами и ставим, и потом мы пишем ходатайство или в школу, или в ИДН, для того, чтобы этих ребят за такое примерное поведение, образцовое в каникулярное время, из учета сняли. Наставники попробовали максимально занять детей корыстными видами деятельности. Это и спорт, и мастацкая, або технічна творчість, і туристичні поїздки. Головне – зробити відпочинок цікавим і запомінальним. Перед канікулами ми рекомендуємо, і це організовано в учреждениях образування, проводити таке анкетування, опрос серед ребят, які сьогодні мероприятия для них найбільш цікаві, куди б вони сходили, можливо, в тому числі вместе з родителями, може бути в рамках якихось міжшкільних, міжрайонних мероприятий. Тобто для того, щоб сьогодні максимально привлечь наших дітей, для того, щоб мероприятия для них були не тільки цікаві, але й полезні. Дмитрий Котов, Максим Савін, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель».